У Черкасах шляхи укріплення тверезості шукають вже давно. Особливу увагу місцеві чиновники приділяли боротьбі із дитячим пияцтвом. Проводили рейди, забороняли продаж пива біля навчальних закладів. Адже багато школярів після уроків полюбляють знімати стрес саме за допомогою цього напою. Як ви змогли купити? Ніяк. Ну, в тебе в руках пляшка пива. А з чого взяли, що це пиво? Бо я бачу етикетку. А може там вода обична? Ні, неправда, ви купили в кіоску. Ну, ти знаєш, що не можна пити пиво до 18 років? Не знаю. Тобі завжди продають у всіх кіосках? Ні. А як ти умовив? Ніяк. Просто вона тобі продала, да? Да. Продавці між совістю та прибутком теж часто обирають останнє. А скажіть, будь ласка, ви продаєте пиво неповнолітнім? Ну, скажіть чесно. Ну, як і ми, це, 17 чи 16 років він стоїть тут, то як же ще не довго. Ну, у вас є табличка, ви тільки що продали пиво неповнолітній дитині. Було таке? Ну, тільки що обоон світло. Ну, вам вже не можна продавати. Ви питаєте у них, скільки їм років? Кажу, а в портфелі що в тебе? Нічого. Ви завжди так продаєте? Та ні. Ми взагалі-то питаємо. Ну, я ж кажу, він показує, а там книжок нема ніде, нічого. Утім, відтепер за мораллю та здоров'ям нації слідкуватимуть новий всеукраїнський закон та правоохоронні органи. Вони каратимуть не лише продавців за продаж алкоголю неповнолітнім, а й любителів посмакувати пивом у громадських місцях. На перший раз порушники відбудуться попередженням. Друга частина статті передбачає грошове покарання від 17 до 85 гривень та від 51 до 119 гривень. Третя частина – жорсткіша. І третя частина – це 102 гривні або 136 гривень, або ж виправні роботи на срок до 2 місяців, або ж, якщо не вистачає цих відповідно заходів, виправних робіт і адміністративного стягнення в вигляді штрафу, значить передбачається адміністративний арешт. Підживитися улюбленим хмільним напоєм навіть у пакетику, переконують правоохоронці, теж не вдасться. Європейські хитрощі у Черкасах не пройдуть. Міліція має право навіть перевірити ваш напій на запах. Для того, щоб перевірити алкогольне чи не забалкогольне, звісно, працівник міліції має право підійти і просто представитися, звернутися до людини, щоб вона показала, що вона це п'є. Тут нічого страшного немає, правильно? Підождіть. Ні, вибачте мене, алкогольний безалкогольний трошки різний, да? Попросіть свого чоловіка, хай він вип'є бутилку алкогольного пива, тоді безалкогольного, і послухайте, яка різниця. Утім, боятись, як вогню нового закону не слід, заспокоюють правоохоронці. Сухий закон в Україні поки що не впроваджували. Якщо людина випила 100 грам горілки, йде, і це їй треба зразу ловити. Якщо вона своєю поведінкою ображає, знаєте, як нас говорять, гідність сторонніх людей, чи то чіпляється брат, чи то шатається, чи вигляди не пристойні, тоді так, звісно, таку людину треба затримати і документувати, складати протокол. В області вже попередили про це понад 1700 осіб. Саме стільки вже складено адміністративних протоколів з початку дії нового закону. А от чи допоможуть ці новації місту жити без хмелю у голові, посадовці не знають. Закон, у нас діють багато законів, але, будемо говорити, виконання їх у нас ще дуже, будемо говорити, відстає. Особистий приклад нам і молоді дає наше старше покоління. Тому я вважаю, що як воно буде поставлене питання в колективах трудових, навчальних, так воно буде і буде впливати і на загальний лад у місті нашому. Проблемною наразі залишається і ситуація із визначенням місць для вживання алкогольних напоїв та куріння. Їх просто не вистачає. Там, де і ліс може бути громадським місцем, якщо там є велике скупчення людей. Це вже громадське місце. Зрозуміло? Ну, знову ж таки, це не говорить про те, що ми повинні бігати і ловити, стояти за парканами, відсліджувати, чи закуре пан Лимаренко біля міської ради, де там біля цього. Розумієте? Ну, це смішно починається. Розумієте? Це починається смішно. От давайте будемо ловити усі. Про усі факти куріння чи розпивання алкоголю в громадських місцях правоохоронці просять повідомляти за телефоном 102 чи до управління муніципальної інспекції міста. Так власників приміщень, де не буде встановлена табличка про дозвіл чи заборону куріння, каратимуть гривнею. Штраф за відсутність такої таблички становить 3400 гривень. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, Вікка, новини.